Картину «Вірю, що скоро додому» малює переселенка з Херсону Вікторія. Каже, патріотичні полотна почала створювати вже у Тернополі. Пишу написи зазвичай те, що болить, те, що хочеться найшвидше отримати. Те, що каже моя душа, не завжди може сказати словами, але каже моя душа. От зараз я вірю, що скоро ми повернемось додому. І я розумію, що це скоро може бути і рік, і два, але я вірю, що це буде. І я вже, якщо чесно, десь не впевнена, де буде мій дім, чи це буде насправді Тернопіль, чи це буде все ж таки Херсон. Спочатку, продаючи картини, Вікторія збирала кошти, аби купити ліки для тих, хто залишився в окупації на Херсонщині. Потім, каже, почала збирати гроші на допомогу військовим. Картини вона продає у центрі Тернополя та в Інстаграмі. Там публікує й дописи про війну. Зокрема, вела прямий ефір з одного із мітингів у Херсоні на підтримку України. Адреналін був неймовірний, бо ми йдемо, танки ці їх, вони з автоматами, попереджували мені вгору. Чоловік каже, та менше кричи, а ти кричиш, що тільки кричать люди разом з ними. І в мене є прямий ефір збережений, я його, звісно, не дивлюсь, бо там вчительки так не належить висловлюватись, як я висловлювалась. І я розумію, що десь мені потім знайомі хтось каже, боже, Віка, ти ж вчителька. А я кажу, так, я вчителька, і хай бачать, як я можу за своїх дітей постояти. На одному із таких мітингів, пригадує, був момент, коли люди підійшли до російської техніки. Один раз чоловік каже, давай підійдемо. Ми бачимо, що люди деякі поодиноко так підходять до них і щось з ними розмовляють. Запитують там щось. Каже, давай підійдемо, послухаємо взагалі, про що вони кажуть. Я підходжу, і в мене так в одну хвилину сльози. І я починаю плакати, починаю, кажу, їдьте додому, їдьте. Ти дивишся їм очі, вони нічого обличчя не видно, одні очі. Ти дивишся ці очі, а вони, наче... Так я добре відчуваю людей, такі чорні і настільки пусті, що ти розумієш, що ти стоїш перед людиною, що ти їй кажеш, їй, в принципі, вона по лікоть, можливо, в крові ці руки, і, в принципі, їй байдуже. І нічого їй не коштує зараз натиснути, підняти автомат і в тебе вистрілити. Окрім малювання картин для Збройних сил, жінка також організувала кіностудію для дітей. Разом знімають короткометражні фільми на соціальну тематику. Було складно на початку, тому що крім роботи з батьками, крім роботи з дітьми, треба було підбирати локації, а це складно, як виявилось, для зйомок. Це не так легко, бо всі мої локації були дуже гарні, як він каже, для фото, але не для зйомок кіно. Завжди десь ходили люди, десь хтось розмовляв, десь хтось сміявся, і це вже заважало. Тому це був такий виклик. На цьому співочому полі ми знімали серію про школу, така шкільна серія, діти готувалися до останнього дзвінка. І серія спочатку називалась «Останній дзвоник», але потім під час зйомок змінили назву на назву «Невидимі», бо серія вийшла така фантастична. Діти силою мислі, силою думки своєї, вони переміщалися. І дуже вийшла така цікава серія, прем'єра її буде вже в серпні. Загалом наразі у Тернополі відзняли 5 короткометражних стрічок. Їх планують презентувати 15 серпня, розповіла Вікторія. Далі, каже жінка, планує займатися зйомками в інших містах та працювати на перемогу України. Плани на майбутнє – розвивати кінозйомки, розвивати не тільки в Тернополі, бо я вже з вересня місяця буду знімати Івано-Франківські Чернівці, тому що так в Тернополі добре вийшло, і то тепер буду далі там. Але найбільша мрія – це повернутися додому, не знаю, чи жити повернутися туди, це ще під питанням, вже під питанням так виходить, що тут вже багато чого доля пов'язує з цим містом, але однозначно повернутися, побачити прапор України над Херсоном. Діана Ярошенко, Оксана Глієш, новини на Суспільному, Тернопіль.